Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні з російськими окупантами загинув уродженець села Журавлине Смідинської громади Ковальського району Володимир Самолюк, 1987 року народження. Відважний воїн загинув 20 вересня 2023 року в результаті мінометного обстрілу на території Херсонської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У поліції повідомили деталі ДТП, яка трапилася у Ковалі 27 вересня. Зазначають, що 41-річна водійка автомобіля «Опель» зіткнулася із мотоциклом, за кермом якого перебував 41-річний ковальчанин. Він та 38-річна пасажирка двоколісного травмувалися. Їх госпіталізували до лікарні. Водійка легковика за кермом була твереза. Обставини аварії з'ясовують. Судитимуть 32-річного жителя Луцького району за організацію незаконного переправлення ухилянтів за кордон. Як повідомили у прокуратурі, чоловік зі спільником за грошову винагороду до 1300 доларів реєстрував на військовозобов'язаних громадян у відділах РАЦУ дітей, батьками яких ухилянти не є, надаючи їм статус багатодітного батька і усуваючи тим самим перешкоди у виїзді за кордон. У такий спосіб України ЄС виїхало четверо чоловіків, які погодилися бути вписаними у свідоцтва про народження одного, двох чи навіть трьох чужих дітей. Обвинувачений нині перебуває під вартою. Він уже мав конфлікти із законом. У суді розглядається також провадження про вчинення ним шахрайств. Волинській бригаді територіальної оборони хочуть присвоїти почесне найменування – сота окрема бригада ТРО імені князя Любарта. Про це йдеться на фейсбук-сторінці сотої окремої бригади сил ТРО ЗСУ. Як йдеться у дописі, Волинська бригада тероборони вже впродовж півроку у повному складі успішно виконує бойові завдання на сході України. Бійці тримали і тримають оборону на Бахмутському, Лиманському та Куп'янському напрямках. За цей час волинські тероборонівці не здали жодної позиції і не зробили жодного кроку назад. Навпаки, на більшості доручених ділянок фронту вони зуміли покращити своє тактичне положення. На початку грудня 2022 року Волинській бригаді вручили бойовий прапор, а 28 липня 2023 року першій з понад 30 бригад тероборони почесну відзнаку до бойового прапора за мужність та відвагу. Тепер же сотій бригаді ТРО хочуть присвоїти почесне найменування. Обговорення цього питання у підрозділах бригади стартувало ще рік тому. До дискусії долучилися науковці-історики. Пропозицій було багато. Але зупинилися на постаті князя Любарта, який жив і правив на Волині у 14 столітті. Далі слово за вищими штабами та рішенням президента України. Волинь пліч-опліч з місцевими жителями продовжує відбудовувати село Благодатівка, що на Херсонщині. Про це 28 вересня повідомив очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Через російське повномасштабне вторгнення тут зруйновані три вулиці – Миру, Набережна та Шевченка. Зокрема, потребують відновлення 93 помешкання та один центр первинно-медико-санітарної допомоги. З них 17 споруд – повністю зруйновані, йдеться у повідомленні. З липня цього року Волинь взяла шефство над населеним пунктом у рамках президентської ініціативи «Пліч-опліч». Відтак, волонтери-будівельники з Волині перекрили у селі 21 житлову будівлю. Нещодавно відвезли нову партію будматеріалів та очікується ще одна, щоб продовжити відновлювальні роботи. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 28 вересня окупанти знову обстріляли Дніпропетровщину. За інформацією голови ОВА Сергія Лисака, ворог спрямував на Нікопольщину майже два десятки снарядів. Накрив артилерійським вогнем Мирівську громаду. На щастя, люди не постраждали. Не спиняються росіяни гатити і по Херсонщині. Так, з самого ранку цього ж дня окупанти відкрили вогонь по Антонівці.
Постраждала 47-річна жінка, котра перебувала біля пошти. У неї мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Потерпілу доставили до лікарні, їй надають медичну допомогу. Також постраждав і 43-річний чоловік, і 66-річна жінка. У них уламкові поранення. Згодом з'явилась інформація, що внаслідок атаки на Херсонщину загинув 41-річний чоловік. Він у момент обстрілу перебував на порозі свого будинку. Його оселя також зруйнована. О 8-й ранку вкрили вогнем і золоту балку. По центральній частині села зафіксовано з півдесятка прильотів. Внаслідок ворожих ударів пошкоджений житловий будинок. Постраждалих немає. Вдень 28 вересня російські військові завдали удару і по місту Костянтинівка Донецької області, внаслідок чого дістали поранення троє людей. Як пишуть ЗМІ, один із них у важкому стані. Російські окупанти вдень цього ж дня завдали удару по Авдіївському коксохімічному заводу. Про це повідомляють телеграм-канали, також публікують відео. На ньому помітно, як у небо здіймається хмара чорного диму. Зазначають, що у результаті ворожого удару горить один із цехів. Деталі встановлюються. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прибув до Києва із неоголошеним візитом. Він зустрівся із президентом Володимиром Зеленським і обговорив з ним посилення української протиповітряної оборони на тлі постійних атак російських безпілотників. Потім вони дали спільну прес-конференцію, яка тривала 20 хвилин. Столтенберг заявив, що Альянс продовжить підтримку України озброєння і вже уклав рамкові контракти на боєприпаси на майже 2,5 мільярди євро, щоб задовольнити потреби українських військ. Ця сума дозволить поповнити запаси боєприпасів для артилерії та танків. Також генсек сказав, що Україна зараз ближча до НАТО, ніж будь-коли раніше. Державне бюро розслідувань у Вінниці викрило посадовців військкомату, які допомагали ухилянтам уникнути мобілізації і виїхати за кордон. Про це пише прес-служба. Організував схему офіцер відділення призову Вінницького об'єднаного міського ТЦК і СП та залучив до неї двох членів військово-лікарської комісії – травматолога та хірурга. Усіх затримали. Офіцер шукав чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації. За 4 тисячі доларів їм вигадували діагнози та готували документи про непридатність. Працівники ДБР вилучили записи із чорною бухгалтерією, списки військовозобов'язаних чоловіків, підроблені медичні довідки, а також гроші у різній валюті на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Затриманим повідомили про підозру в організації незаконного переправлення людей через держкордон. Санкція статті передбачає ув'язнення до 9 років із конфіскацією майна. Служба безпеки України ідентифікувала кадирівського полковника, який катував українських полонених і вимагав гроші з їхніх сімей за припинення тортур. Йдеться про Зелімхана Ахмерзоєва, командира 3-ї роти полку поліції Федерального управління позавідомчої охорони військ Росгвардії по Чеченській Республіці. За даними СБУ, в окупованому Мелітопольському районі Ахмерзоєв сформував каральні загони, які під його командуванням влаштовували репресії проти цивільних і полонених. За його наказом українців жорстоко катували. Ахмерзоєв особисто телефонував родичам потерпілих і вимагав гроші за припинення знущань. Задокументовано факт вимагання ним 500 тисяч гривень у дружини полоненого військового ЗСУ. У разі несплати Ахмерзоєв погрожував вбити або покалічити полоненого. Також він вимагав 20 тисяч доларів за двох викрадених цивільних. Нині Ахмерзоєву повідомили про підозру у порушенні звичаїв та законів війни, за що у разі затримання йому загрожує 12 років ув'язнення. На псевдопсихіатра та нібито психотерапевта Спартака Суботу відкрили кримінальну справу за підробку документів. Про це повідомило громадське із посиланням на Міністерство освіти та науки. Поліція Києва проводить досудове розслідування про ймовірну підробку документів про освіту Спартака Суботи. МОН у відповідь на запит журналістів розповів, що провадження відкрили у квітні за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України.
І до новин світу. НАТО відправляє до Литви літаки спостереження повітряної системи попередження і управління. Вони базуватимуться у Шауляї, так моніторитимуть військову активність росіян поблизу кордонів Альянсу. Про це повідомляється на сайті НАТО. Перший з двох літаків прибуде вже 28 вересня. Ці літаки здатні виявляти ворожі літаки і ракети, системи ППО та багато іншого на відстані понад 400 кілометрів, що робить їх ключовим засобом раннього попередження для НАТО. Альянс значно посилив свою повітряну присутність у східній частині після вторгнення Росії в Україну і кількох випадків падіння ракет на території країн НАТО. Уряд Естонії у четвер підтримав пропозицію до нового 12-го пакета санкцій Європейського Союзу щодо повної заборони торгівлі з Росією. Про це повідомив естонський міністр закордонних справ. За його словами, Талін пропонує Євросоюзу запровадити повне торговельне ембарго проти Росії, а також блокування транзиту товарів, які вже перебувають під санкціями ЄС. Бізнес із Росією підживлює її військову машину, додав міністр. Польський міністр юстиції Збігнєв Зіобро підтвердив, що на територію Польщі впала українська ракета. Про це пише польське агентство ПАП. За словами міністра, польська прокуратура зробила висновок, що ракета була українською, але російського чи ще радянського виробництва. Про те, що вона саме українська, на думку слідчих, свідчить місце запуску і приналежність до військової частини. Водночас він сказав, що українська сторона нібито багато місяців не співпрацювала у цьому розслідуванні. На цьому ми завершуємо.